В Україні продовжили термін набору кандидатів на вступ до вищих військових навчальних закладів. Попередньо до 1 жовтня. Втім, за необхідності набір може бути продовжений. Сьогодні професія військового як ніколи актуальна. Іде повномасштабне російське вторгнення, тому армія нам потрібна зараз. І особливо вона буде потрібна після нашої перемоги, яка буде обов'язково. Найбільш потрібна сьогодні спеціальність безпілотних літальних і плавальних апаратів, їх навчає Житомирський військовий інститут, а також спеціальності, які дає військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це фінансисти, це правознавці, це журналісти, також дуже потрібні у Збройних силах України. Насамперед, на першому місці це інформаційні технології, на другому, або навіть не на другому, а рівноцінно, рівнозначно із ними – це артилерія, боги війни, це інші види Збройних сил України. Хлопці, дівчата, які сьогодні будуть вступати до вищих військових навчальних закладів, вони сьогодні не будуть приймати участь у військових діях. Але це майбутня еліта, майбутня надія, майбутня наша армія. Тому вступаємо, навчаємося і стаємо елітою нашого українського народу.